как сегодня все вижу. Наш военрук училища, одевайтесь. Случилось что? Похоже, война. Ветеран Другої світової війни Іван Бабак розповідає про ранок 22 червня 1941 року. Чоловік каже, йому було 18. Він складав випускні іспити на вчителя української мови. Вранці студентів розбудили та зібрали в училищі. А ми бачили самоліти у нас над общежитием прилетіли з крестами. Ми думали, що це учення. Ці самоліти з німецькі прив'язали з дороги, йшли на Дніпр, поворачували під вуглом 90 градусів на Київ, мости бомбить. Іван Бабак каже, зголосився захищати батьківщину. Чоловік був чемпіоном Київської області зі стрільби з бойової рушниці. Без шуму, без крика, все мероприятие все проводить потихеньку. Началась війна. Київ бомбили 4 часа. 4:30. Івана Бабака направили на навчання у танкове училище. Чоловік згадує перший бій. А 7-го, да, і сразу після цього нас відправили на передній край. Німці вже підходили до Києву в июлі. Передній край був по ріці Ірпень. Начався бой зі всіх сторон. Старички взривали мост через Ірпень. Іван Бабак каже, Гітлер планував парад. На август місяць фюрер назначив парад по случаю взяття міста Києва на август місяць. Парад не состоявся. В августі місяці перейшов в наступлення. Війська гарнізону прийшли в наступлення на німців. Удачно. Захищаючи рідну землю, Іван Бабак отримав 4 поранення. Він показує бойові нагороди. Чоловік каже, має 6 орденів та 44 медалі. Ну, це час. А час не вмещається, він тяжелий. Це Богдана Хмельницького орден. А це Красної Звезди орден. Найцінніший награда – це от за отвагу. Медаль за отвагу – Курська битва. Іван Бабак втратив багатьох товаришів у війні. Чоловік розповідає, армія мала великий патріотизм. Я з фронту не вилізав. Подо мною згоріло 50 танків. Мені екіпажі були в екіпажі. І армянин, і єврей, і грузин, і українець. Цель – побідіть німця. Побіда. День перемоги над нацизмом Іван Бабак зустрів біля Талліна. Замітно було, що вже кінчається війна. От. І наші радісти поймали, що підписано капітуляції Германії. Івану Бабаку 99 років. Чоловік каже, він проти війни. Я проти всіх війн. Це абсолютно дикость. Це пережитки. Цього не повинно в світі бути. Всі питання повинні рішатися тільки лише дипломатичним путем. Іван Бабак слідкує за подіями в Україні. Про напад Росії каже. Я знаю, що з Києва побіжали, з Сум побіжали, з цього Чернігова побіжали, Маріуполь. Маріуполь держиться. Як ви можете про наших, про зараз українську армію, що ви можете сказати? Молодці. Там доля і моєї роботи большая. Що захищає, це правильно. А хто ж не захищає, коли це наше? Наш, я тут родився, тут вирос, тут сім'я. Іван Бабак каже, зараз його онук захищає Україну. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.